Поки усі говорять про знесення мафів, у Луцьку продовжують з'являтися нові кіоски. Навіть у центрі міста. Мова йде про конструкцію, що встановили на вулиці Винниченка, як кажуть у профільному відомстві, без дозвільних документів. Щодо встановлення даної тимчасової споруди звернень не надходило. Могли бути відмови на стадії розгляду першочергово по питанню повноти документів, чи всі були документи надані. Факт самочинного встановлення торгового павільйону зареєстрували завдяки знімальній групі 12 каналу і у муніципальній дружині. За процедурою інспектор повинен відправити листи у профільні відомства, аби отримати документальне підтвердження, що підприємець не мав права встановлювати кіоск. Потім розшукати власника, тоді штраф і демонтаж. Їх буде зобов'язано протягом 7 днів демонтувати його за власний рахунок. У випадку того, якщо вони не з'являться, не демонтують, демонтаж буде проведений департаментом муніципальної поліції. У 2016 році у муніципалітеті затвердили комплексну схему розміщення тимчасових споруд. Та вже на початку цього року самі ж почали активно вносити до неї зміни. Якщо там може бути той кіоск, то звертається. Виконком розглядає, яка підстава, можна надати так само дозвіл. Відтак на вулиці Винниченка замість кіосків преса розмістили 2 торгових павільйона – кава і десерти. Один із них, за офіційною інформацією, належить депутату Луцької міськради Євгену Ткачуку. Зміни до схем розміщення мафів прийняли на початку року, незважаючи на дискусії, що їх кількість потрібно зменшувати.